філармонії під назвою «Праведна душа». Відбудеться світова прем'єра «Реквієм». Це є симфонія «Реквієм», яка відбудеться ця прем'єра у Львові. І в нас вже є композитор. Композитор, який написав якраз музику до цього концерту, це є Богдана Фроляк. Доброго ранку, пані Богдана. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Будь ласка, сідайте. Ми, пані Богдано, очікували, що композитор прийде з нотами, а ви прийшли з текстами. Ну ось, ноти мої вже всі там, де мають бути, в диригента, в філармонії, в оркестрантів. Так що я принесла кобзар для того, щоб зачитати буквально кілька рядків, власне, тих рядків, які стали для мене такими дуже важливими, коли писала цей твір, бо я так твір і назвала «Праведна душа». Це кілька рядків з поезії «На вічну пам'ять Котляревському». Ось. І це рядки «Праведна душа, прийми мою мову, не мудру та щиру, прийми, привітай, не кинь сиротою, кинув діброве, прилини до мене хоч на одно слово, та про Україну мені заспівай». Ось цей твір, це буде якби така... такий спів про Україну від початку до кінця. Пані Богдана, до нас ще й розмови приєднується ваша колега Наталя Половинка. Дуже рада. Доброго ранку. Мето сопрано на такому концерті. Доброго ранку. Стайте вже поруч зі мною. Поруч з нами. Ви вже добігли, добре, що ви приїхали, тому що будете брати участь в цьому концерті, але знаємо, що це буде світова прем'єра. Так, це буде світова прем'єра, і якби історія цього твору така, що я відгукнулася на пропозицію пана Володимира Севухіпа, директора філармонії, диригента, який запитав мене, як ти бачиш себе, ну, Шевченка і якби свою роль в цьому році Шевченка. Отже, оскільки мені пощастило, бо ми вже з Наталкою Половинкою мали таку дуже важливу для нас програму, яку ми спільно створили. Програма, яка називається «Цвіт для голосу», конкретно була створена для Наталки Половинки, хору і фортепіано. Це півтора годинна програма на тексти Шевченка. Ось, отже, а тут він якби запропонував мені написати твір для солістів хору, оркестру, звичайно, я відгукнулася, бо це для мене ще одна можливість дотикнутися до цього щастя, до цих текстів Шевченкових. Наталко, в концерт «Праведна душа». Що для вас саме є цей концерт? І про Тараса Шевченка ми з вами вже говорили багато і знаємо, що ви по-особливому його відчуваєте. Як передаватимете емоції саме на цьому концерті? Там швидше прийдеться передавати не емоції, а роздум, думу. От дума, я тільки недавно собі так зрозуміла, що дума – це не думка. Це те, що старослов'янською мислі. Це оце помислити. Це як ти про продивляєшся. Тобто те, як ти продивляєшся і насправді збираєш час в один вислів. Отак Богдана Фроляк вибрала і склала композицію текстів Шевченка, керуючись власне думкою, яка несеться в часі. І проглядаючи, проживаючи оцей час, цю зиму трудну, яка нас змінила, як ми знаємо з того фільму, та, яка нас змінила радикально. І вже повороту назад, повороту в якусь таку сірість мислення у нас немає. Ми повинні мислити ясно, відповідально. І дійсно ми повинні взяти відповідальність за свою землю і оцю Україну, яка така маленька у всесвіті, і взагалі за життя на землі. Бо зараз, як бачимо, що є відповідальність на кожному з нас лежить. І вона в цій точці ми сходимося з Шевченком просто в одну людину. Ми всі виконавці, музиканти. І от тут лежить наше завдання – понести цю таку мову перед часом, витримати її так від початку до кінця. Це не є концерт, це є такий цілісний, справді, там, це реквієм, який триває як цільний вислів, що не знаю, скільки десь годин. Як буде виглядати, як буде виглядати той реквієм, тобто складові його? Це твір досить такий масштабний, десь близько години часу музики. Хто на сцені? Для солістів хору, оркестру. Солісти – це Наталка Половинка – мецо-сопрано, Анастасія Корнутяк – сопрано і Олексій Ковітанов – баритон. Галицький камерний хор, симфонічний академічний оркестр Львівської філармонії і диригуватиме Володимир Севухіп. У нас є телефонний дзвінок, хочуть до нас приєднатися глядачі. Доброго ранку. Доброго ранку. Як вас звати? Пані Леся.
Пані Лесю, маєте запитання до наших гостей? Радше не запитання, а просто подяка і захоплення самою постаттю. Пані Наталі, ну, вашу другу гостю я мало знаю. Просто пані Наталі у нас була в нас колись і в греко-католицькому ліцеї Шептицького. І я завжди з захопленням спостерігаю не просто за її творчістю, а за її самою особистістю. І от її сьогоднішні слова, вони є дуже, напевно, ну, особисто мені, вони співзвучні, що, направду, ця зима змінила кожного з нас. І от її постава, її творчість, її робота з дітками, її діяльність, вона просто, ну, просто дякую за неї, за цю її присутність, і хай її Господь благословить. І ваш цей концерт, я от з захопленням дивлюсь на цю рекламу, не знаю, чи я зможу туди попасти, але насправді це дуже потрібно, і просто велике вам дякую. Дякую, прийдіть. Дякую, пані Лесю, за ваш телефонний дзвінок. Скажіть, пані Богдано, окрім Львова, де ще плануєте презентувати цей концерт? Планувалося зараз, в квітні, це виконати в Ужгороді на фестивалі духовної музики, але оскільки зараз є відома ситуація загальнодержавна, складна, і в тому числі фінансова, дуже складна, тому в цьому році це, очевидно, не відбудеться, але маємо плани все-таки виконати це в Ужгороді і мріємо це повести в Київ, звичайно. До речі, та ситуація, яка зараз складається в Україні, впливає на фінансову сторону от вас, як музикантів? Ми вже якось звикли про це не звертати уваги. Не звертати, так, позитивно. Не думати про це. Якось так, я навіть я газ економлю вдома вже тепер. Все, я взяла собі думку в голову. Це як, ну, як звичайних людей. Як в країні, так і в мене. І з грошима теж трошки зав'язала пупець, та й все. Вже піст зараз. Пані Богдано, ще хочу вас запитати, бо в вашій творчості ви часто звертаєтеся до Тараса Шевченка. І от цікаво, чим вас так манить його творчість? Ну, власне, так якось склалося, властиво. Це якби навіть сталося. У мене таке враження, що це не зі мною сталося, що я. Мені якби довелося стільки музики написати на ці тексти. Почалося все з диптиху, який я написала. Це «Думи мої» і «За сонцем хмаренька пливе» для хору акапелла. Потім цей диптих війшов як частинка в програму «Цвіт». А програма «Цвіт» це вже була програма, запропонована Наталкою. І, зокрема, вона складається з моєї оригінальної музики і з великої кількості народних пісень на тексти Шевченка, які я опрацювала для хору і голосу, і фортепіано. Крім того, якоюсь такою відправною точкою для нас було все-таки, оскільки програма починається, завершується музикою Сильвестрова, це диптих Сильвестрова в кінці, «Отче наш» і «Заповіт», і «Прощай, світи». Починається програма. Ось зараз в кінці березня в мене відбулася прем'єра твору для баритона і фортепіанного тріо в Торонто. Твір називається «Присниться сон мені». Це текст Шевченка. Поставлю хату і кімнату, садок, райочок насаджу. Ось ця прем'єра відбулася в дуже гарному виконанні. Її цей твір виконував славнозвісний баритон українського походження Павло Гунька і Грифон Тріо з Торонто. Тобто якось так мене доля веде в такий спосіб, що останнім часом я якось дуже з цими текстами живу, страшенно їх переживаю. Ось. І це так, я розумію, що те, що сказав Валентин Сильвестров про Шевченка, про Кобзарова, що це просто це Біблія. Ось. І ми зараз всі, я думаю, з цим живемо. Дуже дякую вам. Дякую за приємну розмову. Насправді, в час вже завершувати нашу розмову. З нами була Богдана Фроляк, це є композитор, також Наталка Половинка, мецо-сопрано концерту «Праведної душі». Запрошуємо 27 квітня, 18:00.